Так, на ноутбук огляд знімали, на комп'ютер також, на клавомиші теж знімали. На що ж ще зняти огляд? Здарова усім! З вами PlayJay, мене звуть Антон. І я часто чую суперечки між геймерами. Геймпад краще! Клавомиші і нічого іншого! Але ж іноді хочеться просто відвалитись на дивані подалі від монітору та пограти у щось цікаве. Але робити з клавіатури це не досить зручно і водити мишкою по теплій ковдрі теж таке собі задоволення. Цю та інші проблеми визвалася вирішити компанія MSI та випустила свій геймпад Force JC20. Його можна під'єднувати до ПК, консолей та ваших Android-пристроїв. Перед тим, як розповісти вам трошки детальніше про цей геймпад, я вас попрошу підписатись на наш канал та поставити вподобайку. Так, ви можете її зняти, цю вподобайку, коли відео закінчиться, якщо воно вам не сподобається, але, будь ласка, зробіть це зараз, тому що вам не складно, а нам приємно. Поїхали! JC20 має форму вже відомого усім контролера Xbox. І це не дивно, тому що нащо видумувати щось нове, якщо можна взяти щось старе і просто покращити. Виконаний геймпад з приємного на дотик матового пластика. Дизайн досить лаконічний і, як завжди, в корпоративних кольорах бренду. Гумові вставки на рогах не дають випасти контролеру з рук навіть тим, у кого долоні не завжди сухі під час грання. Ну що поробиш, таке буває. Обидва стіки мають м'якенький та гладенький хід. Вони пластикові, керувати досить зручно. А ось діпад можна модифікувати та використовувати або металеву хрестовину, або ось таку металеву круглу шляпку. Фіксуються вони завдяки магнітній системі кріплення. Робиться це дуже просто, при цьому турбуватись про те, що щось відвалиться під час грання, не варто. Все тримається добре. Кнопки виконані з прозорого пластика. На дотик приємні, виглядають стильно. Виробник обіцяє, що кожна з кнопок розрахована на 2 мільйони натискань. Але перевіряти ми це зараз, звісно, не будемо. Посередині ми бачимо логотип MSI, який ще є функціональною кнопкою. Праворуч від неї кнопка старт, ліворуч – назад. Затискаючи логотип MSI на декілька секунд, ви зможете переключати режими геймпаду та налаштовувати його в залежності від того, до чого ви будете його під'єднувати. В моєму випадку геймпад без проблем розпізнавав, до чого я його під'єднував, Android чи ПК, і тому мені додатково його налаштовувати не приходилось. Нижні тригери дуже плавні. Наприклад, в Zecru дуже зручно контролювати педаль газу та гальма. Верхні тригери мають чітко виражені кліки. Використовувати всі досить зручно. Розміщення на геймпаді мене повністю влаштовує. Контролер зібрано досить якісно, він не рипить, не торохтить, і це круто. В комплекті з геймпадом іде 2-метровий кабель для підключення до ПК та коротенький, занадто коротенький, провід для підключення до телефону. Кабель дійсно занадто короткий, це не дуже зручно, але можна все ж таки звикнути. OTG провід з роз'ємом мікро-USB, тому якщо у вас на телефоні роз'єм Type-C, то потрібен буде ще й перехідник. Важливо, перед купівлею обов'язково перевірте, чи розпізнає ваш телефон геймпад. Ви чудово розумієте, що версій Android досить багато, а збірок ще більше, тому краще перестрахуватися. Я під'єднував до телефонів Samsung та Asus, все нормально. З підключенням до ПК взагалі жодних проблем. До речі, в MSI є ще один геймпад – Force JC30. Його основна функціональна відмінність від JC20 – це вбудований акумулятор та можливість підключатись до пристроїв без дротів. На початку огляду я говорив, що ви можете під'єднати геймпад до ваших Android-пристроїв. І я мав на увазі не лише телефони та планшети, тому що я зміг під'єднати його до свого телевізора через смарт-приставку. Ще одна приємна фішка JC20 – це вібромотори по одному в кожному розі. Хочу вам сказати, що це дуже крутий експіріенс, коли завдяки ним ви можете відчути небезпеку, що наближається до хлопчика у Лімбо, удари та китки у файтингу та хвилі під човном у тому ж Zecru 2. Я не був би собою, якщо б не знайшов, до чого тут приколупатись. Мені, наприклад, не дуже зручно, що хоча б ось ці кнопки, вони не підсвічуються. Хочеться, ну, якогось хоча б мерехтіння. І я готовий списати це на те, що у мене мало досвіду грання в темряві та ще й не на клавомиші.
А от виправдати такий контакт з геймпадом я поки що не можу. Єдине, що можу сказати, що це аж ніяк не впливає на використання JC20. Я встиг пограти на цьому геймпаді у достатню кількість ігор для того, щоб сказати. Міша, як ти це робиш? Ні, не це. Більш очевидні речі. Геймпад – це така ж чудова річ для грання, як і клава-миша. Є ігри, які заточені під геймпади, є ігри, які заточені на клаву-мишу. Це чудово, що у вас є цей вибір. Ви завжди можете зробити так, як зручно і приємно саме вам. MSI Force JC20 – це прекрасний та якісний подарунок для всіх фанатів геймпадів. А також це гарний привід для інших спробувати щось новеньке. Тим паче, що в Україні вартість на цей геймпад стартує від 900 гривень. На закордонних маркетах він коштує приблизно 30-35 доларів, але плюс доставка, плюс гарантія – це той випадок, коли я вважаю, що все ж таки його краще взяти в Україні. А от безпровідний геймпад MSI Force JC30 в Україні, на жаль, придбати не можна, лише за кордоном. Можливо, я погано шукав, але, ну, не знайшов. На цьому все, а стоп, не все. Давайте розіграємо що-небудь. Геймпад ми не можемо розіграти, на жаль, але можемо розіграти ось цей капелюх. Найближчим часом ви побачите умови, що треба зробити для того, щоб отримати його. Умови з'являться в нашій групі у Фейсбуці та в описі цього відео. А ось тепер точно все. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, якщо ви ще її не поставили. Ставте не вподобайку, якщо це відео вам не сподобалось. Підпишіться на наш канал та покажіть це відео своїм друзям, мамі, татові, сестрі, бабусі, котику, собачці, я не знаю, хто ще у вас вдома живе. Можливо, просто сусідам. І таким чином ви нам дуже допоможете, тому що ми робимо це відео саме для вас та для українського Ютубу. Дякую за перегляд, нехай щастить! Papa. I kick it up, fuck mad shit, kicking up, speakers freaking easy on my plastic, bad shit, with true feeling breezy on the couch at the back of the room, we could practice some black tricks and magic.